Не пройшло і тижня, як Олександру Олександровичу ми з вами знайомилися, розмовляли про вашу дружину, сина, про те, що вони живуть в Британії, мають британське громадянство, і ось ви разом. Я досить часто відвідую Україну і живу, скажімо, між двома країнами, скорше, ніж в одній. Оля просто сама зі Львова, тому... Все зійшлося. Були тільки що утещі, можна сказати, перед концертом. З тобою познайомимося? Мене Катя звуть, а тебе як? Влад. А ти де хочеш жити, в Києві чи в Лондоні? В Лондоні. А чому? Тому що я народився в Лондоні. Зараз нагальна тема. Найгарячіша в Європі – це Брекзіт. Велика Британія зібралася виходити з ЄС. За що голосували? За ЄС, і результат був досить несподіваний. Тобто я сподівалася, що цього такого катаклізму не буде. Старший наш син дуже розстроївся результатами цього референдуму. Але я думаю, що британці якось викрутяться. І не думаю, що це все буде так страшно, як воно зараз виглядає. Просто різниця менше, ніж 52%. Так, тобто це просто говорить про те, що суспільство розділено. Тому радикальних змін не має бути. От я в цьому впевнений. Олю, якщо б ви жили повністю в Україні, ви б були дружиною міністра. Ну, це статус. Ви живете у Великій Британії, не маєте таких преференцій міністерської дружини. Чим ви займаєтеся там? Наразі я... закінчила докторантуру, моя спеціалізація – режисура театру. Насправді, Оля займається театром дуже багато років, вона починала ще в Нью-Йорку з 2000 року. Ще й в Нью-Йорку. І в Лондоні працювала режисером, але просто вона займається таким театром, який такий нетрадиційний театр, тобто якого, ну, наразі в Україні немає. Ви зі своїм адмінресурсом зараз, якщо не зволікати, можна швидесенько домовитися з профільним міністром культури Євгеном Нищуком і швидесенько побудувати театр. Він проти не буде, мабуть. З Євгеном Нищуком друзі, а ми знаємо, що театр і адмінресурс – це дві суміжні речі. Театр, він вимагає свободи. І тому і він всюди вільний. Там, де є адміністративне якісь там втручання, театру немає.